Вітаємо, дорогі автолюбителі. Сьогодні у нас представлений ще один продукт, який ми продаємо в нашому інтернет-магазині. Це мобільні телефони на 4 SIM-карти. Взагалі багато незвичайних телефонів і замінники для Server H8 легендарної моделі, яка дуже добре продавалася. Ми продовжуємо шукати. Нагадую, Server H8 було знято з виробництва. Це одна із цих моделей, це Soyuz, також бренд, відомий достатньо бренд телефонів, який теж вирішив випустити свою модельку. Називається модель A6, Soyuz A6, особливістю, що є 4 SIM-карти, можливість підключення microSD-карту, для чого потім розберемося, і 1200 мА батарейка. Одразу вказані розміри даного товару, це 13 см, на 55 сантиметрів і 8 міліметрів. Ну, зараз перевіримо, це скрін 2,4 інча. Так, по комплектації. Комплектація досить бідненька. Тобто є лише кабель USB, є плівочка. У нас є скрепка, непонятно, правда, для чого це скрепка, адже тут немає чого нажимати. Мабуть, данина тому, що це айфоноподібний телефон. Є бампер. Давайте поміряємо по розмірам. По розмірам, чи відповідає тому, що вони сказали. І так, ширина даної моделі 5,3,8. Ну, в принципі, так, правда. Так, довжина. Довжина даної модельки у нас 13,4. Так, так і є. Товщина, написано, що 8, майже 9, ну, мабуть, це дуже, мені здається, що тут все-таки сантиметр. Да, 9,09. Ну, десь близько так воно і є. Тут наклеєна плівочка, одразу йде, хоч вона має вигляд нібито поцарапана, але насправді плівку можна зняти, все буде ідеально. Є плівка, щоб наклеїти спереду, є бампер, щоб це було гарно. Дивимося по колу, зверху є фонарик і його включення. Для включення ось таким чином. Ззаду у нас присутній роз'єм microUSB, мікрофон внизу. Не бачу додаткових динаміків, скоріше всього цей динамік, він є одночасний динамік для того, щоб його і музику, і записувати. Ззаду у нас є, до речі, мікрофон додатковий і три камери. Три камери реальні, я не знаю, як вони функціонують, але вони три тут є, і в принципі деяких оптика навіть така більш серйозна. Відкривається він ось таким чином. Відкривається. Відкриваємо ззаду. Кришка, антена. 2-4 слота під Nano SIM. Ну, це ж айфоноподібний, тому й Nano SIM. І роз'єм під карту пам'яті. Так. По меню. Розблоковується ось так. Заходимо в меню і починаємо переглядати, що тут у нас в меню цікаво. Ну так, контакти, опції, настройка контактів, пам'ять контактів 200. Місто збереження є і в телефон, і можна на карту пам'яті зберігати контакти, але формат незрозумілий. Так, як можна записати контакт, ось, наприклад, ім'я, скільки символів. Символів 20 латиницею. 20 латиницею, ну і російською можна, кирилицею можна записувати, чу-чу-то російську, кому вона потрібна. Так, смски, визови, журнал, із мультимедіа є відеоплеєр, є у нас камера, ну да, якщо вам цього не видно, але камера реально тут достатньо достойна. Як для такого телефону. Так, є параметри 4-7, які можна керувати, відмикати при бажанні. Настройка телефона, час, швидкий доступ, літак. На визови, на моніторі можна показувати дату, підсвітку відключати. З безпеку є автоблокування. Ну, це вже не є технічним. Радіоплеєр, можна слухати музику. Із ігор є у нас змійка, є Java,
що досить приємно. Є можливість, мабуть, щось встановити, якщо є Java. І будильник на 5 позицій, що теж прикольно. Є у нас живлення. Живлення по блютузу. У нас є звук 4 типів. У нас є меню оператора. Радіо, відеокамера, диктофон, Facebook, Twitter, не знаю, як буде працювати, галерея, Yahoo, навіть WhatsApp, файли, календар, неактивний, але календар є, калькулятор, меню оператора. От все, в принципі, що є в цій моделі. От ще одна досить приємна моделька, яку ми продаємо, і досить приємною ціною. Досить бренд відомий, тому, будь ласка, звертайтеся, товар зараз є в наявності. Бережіть себе.